Вступна кампанія на бакалаврат 2024 року вже закінчилась. На інформаційному освітньому ресурсі «Освіта.ua» оновили рейтинг закладів України, яким цього року довірились випускники 11 класів. Так сформувався і рейтинг вінницьких вишів. Очолив його Вінницький медичний університет імені Миколи Пирогова. Друге місце – Донецький національний університет імені Василя Стуса. Третє – Вінницький технічний університет. А четверте і п'яте місце – педуніверситет імені Михайла Коцюбинського та аграрний університет. Крім того, три вінницьких виші війшли в топ-10 найкращих університетів Центрального регіону України. А куди ж подавали заявки для отримання вищої освіти, дізнавались наші журналісти. Я обрала медичний, конкретно Вінницький, тому що він один з найкращих. Поступив в аграрний університет, тому що там є дизайн, в Вінниці ніде немає. Мені це дуже подобається. Поступив в НТУ на 161 спеціальність. Обрав, тому що там навчають автоелектриці. По цій спеціальності, як я прочитав, як порекомендували. Я вступив в Вінницький національний аграрний університет на спеціальність публічне управління та адміністрування. Чому я вступив? Тому що, по-перше, це близька для мене спеціальність. Я з дитинства цікавився політикою в загальному. Хотів десь бути задіяним в якихось громадських організаціях і в загальному, в подальшому якось покращувати добробут наших людей, наприклад. Вступила в наш Вінницький університет імені Миколи Івановича Пирогова на спеціальність стоматологія. Взагалі до цього дійшла не одразу. Але чого саме в цей університет? Тому що я живу, в принципі, в Вінниці, і відгуки про нього хороші саме про цю спеціальність, як стоматологія. Більшість клінік, більшість лікарень беруть лікарів саме з такою освітою Вінницького університету. ВНТУ, 121 спеціальність. Я вибрала із-за того, що я навчалася в коледжі на спеціальності 123-й. І тому, так як він один рахується в Вінниці з більш такими науками, більш математичним рівнем, і я вирішила піти туди. Університет я обрала по хорошим відгукам, а також моя класна керівниця там навчалась, і якось вона сказала, іди в той університет.